Доброго дня, шановні глядачі. Я відкриваю нову рубрику «Основи психології». Як завжди, о 16-й годині, але цього разу щоп'ятниці, буде виходити нове відео на тему «Основи психології». Ці відео допоможуть студентам, які готуються до екзамену, чи школярам, які готуються до ЗНО, чи просто людям, які б хотіли вивчити основи психології. І так, починаємо. Лекція перша – вступ до психології. Перше питання. Загальна характеристика психології як науки – об'єкт та предмет психології. Наука, яка вивчає психічні явища, називається психологією. Рубінштейн казав про цю науку так. Психологія і дуже стародавня, і дуже молода наука. Вона заснована на тисячоліттях життєвого досвіду, століттях філософських роздумів та десятиліттях точних експериментальних досліджень. Об'єктом вивчення у психології є носій психіки і свідомості, тобто тварина або людина. А предметом? Предмет визначається в залежності від галузі психології. Наприклад, галузь психології – соціальна психологія. Об'єкт – соціальні групи. Предмет – дослідження малих груп методом соціометрії. В широкому розумінні – це психіка та свідомість. Розвиток психологічних знань відбувається у два етапи. Першим є донауковий, другим – відповідно науковий етап. Донауковий етап – перший систематичний виклад психологічних явищ, що було зроблено давньогрецьким філософом Аристотелем у 4 столітті до нашої ери, в його практиці про душу. Його вважають основоположником психології. Термін «психологія» походить від давньогрецького «псюхе» – «душа» та «логос» – розумне слово, поняття. Давньогрецький філософ Платон розглядав душу як істинну сутність, максимально можливе втілення, прояв будь-якої речі. А також стверджував, що вона є неподільною, тобто такою, що не ділиться на частини. Він казав так: душа речі – це перш за все поняття про неї. Інший давньогрецький філософ Аристотель, учень Платона, доповнив свого вчителя, розмірковуючи про душу наступним чином. Душа – це не просто максимально можливе втілення будь-якої речі. Вона також виступає як форма, як певний матеріальний предмет. Душа речі, за Аристотелем, це її функціональне призначення. Рудольф Гокленіус – представник пізньої протестантської неосхоластики, відомий тим, що запропонував у науковому вжитку термін «психологія», використаний у подальшому його учнем Оттоном Касманом. Психологія вивчає психіку та свідомість. Сучасне визначення звучить так – це наука про психіку та закономірності її впливу на розвиток. Древні греки казали – розумне слово про душу. Сучасники кажуть – наука про психіку. Зі свідомістю все було не так просто. Був період, коли філософи казали, що свідомість як предмет науки вивчати неможливо. Зокрема, відомий математик і філософ Франсуа Рене Декарт, взявши за основу філософію Платона, стверджував, що неможливо вивчати свідомість, для науки її не існує. Він розмірковував наступним чином. Будь-який науковець, вивчаючи свій предмет науки, користується своєю свідомістю. А це означає, що якщо свідомість цілісна, душа неподільна, і її свідомість вклали в певну науку, то в нас нічого не залишилося. От якби у людини було дві свідомості, то вона могла б вивчити іншу і навпаки. Виникає логічне запитання, як тоді свідомість стала предметом науки? Щоб знайти відповідь на це питання, нам потрібно звернутися до іншого філософа. На цей раз це англієць Джон Лок. Він дещо змінив питання, на яке відповів Рене Декарт. Чи можливо свідомість вивчати науково? І ми вже знаємо на нього відповідь. Лок поставив інше питання. Які існують джерела свідомих ідей? За Локом є два джерела. Зовнішній світ – ідея першого роду, виду. І джерелом інших ідей є внутрішня діяльність розуму. Ідеї другого роду виду – можливість дати про себе звіт. Лок назвав рефлексією – можливість відображати себе. Виникає, умовно кажучи, дві свідомості. Висновок. За допомогою рефлексії тепер можливо пізнавати, вивчати ідеї першого роду виду, а також її можливо розвинути і здобути методом науки, методом збору даних. Наукове експериментальне дослідження психічних явищ та їх закономірностей почалося з середини 19 століття. А справді наукова психологія почала складатися на межі 19-20 століть. Основоположником наукової експериментальної психології вважається німецький лікар, фізіолог і психолог Вільгельм Вундт. У 1879 році у Лейпцигу, Німеччина, була відкрита перша у світі психологічна лабораторія. З її появою психологія виникає як самостійна наукова дисципліна. При цьому орієнтуючись на природничі науки – хімія, біологія, фізіологія і тому подібне. Так само, як у хімії,
атом є найменшою частинкою хімічного елемента, яка зберігає всі його хімічні властивості. У біології клітина є структурно-функціональною одиницею всіх живих організмів, так і у психології. Вундт вирішив почати з одиниці свідомості – елемента свідомості. Він першим зрозумів, що свідомість є ритмічною, а отже організованою, такою, що має свою структуру. Першим виділив об'єктивні та суб'єктивні елементи свідомості, такі як відчуття, почуття. Він також першим запропонував модель свідомості. Першим предметом нової дисципліни стала свідомість, а першим методом її дослідження – інтроспекція. Згадаємо Джона Лока. Якщо є рефлексія, значить свідомість для науки існує. Але не вся свідомість, а лише та, яка відображається шляхом рефлексії. Вундт доповнив Джона Лока, кажучи, що за допомогою рефлексії, інтроспекції, можливо вивчати не лише об'єктивні, але й суб'єктивні елементи свідомості. Перша психологія називається фізіологічною, тому що модель свідомості Вундта нагадує фізіологічний орган – око. Вияви психіки властиві лише тваринам і людині, тому що наявність психіки пов'язана з вищими формами органічного життя. Як ми вже зрозуміли, тільки людині властива свідомість, як вища форма психічного життя. Свідомість – це уявлення суб'єкта про світ, про своє місце в ньому, зв'язане із здатністю дати про себе звіт, внутрішній психічний досвід, необхідний для розумної організації спільної діяльності. Психологія вивчає психічні явища, процеси, властивості, стани особистості, сприйняття, пам'ять, мислення, уяву, увагу, волю, темперамент, характер. Це все явища людської психіки. Психічні процеси – пізнавальні, відчуття, сприйняття, пам'ять, мислення, уява. Емоційні бувають і вольові. Психічні властивості – це потреби, інтереси, характер, темперамент, здібності. Психічні стани – це задоволеність, роздратування, втома, розгубленість, радість. Психічні явища – це їх класифікація. Існувало два протилежних підходи у вивченні психіки – матеріалістичний та філософсько-ідеалістичний. Психіка виявляється, формується, розвивається в діяльності. Так кажуть матеріалісти. Психіка, свідомість, за їх визначенням, це властивість матерії, що виникла на високому ступені її розвитку. Це вищий продукт особливим чином організованої матерії – мозку. Щось твердити про психічні процеси та якості особистості можна лише спостерігаючи та вивчаючи її діяльність. Тому матеріалісти й говорять про єдність психіки і діяльності. Представниками цієї концепції є Лев Семенович Вигоцький, Сергій Львович Рубінського, Олександр Миколаївич Леонтьєв, Григорій Силович Костюк. Філософсько-ідеалістичний підхід розглядав психіку наступним чином. По-перше, вона не пов'язана безпосередньо з мозковим нервовими структурами. По-друге, психіка виявляється автономною динамічною системою, апаратом, будованим в особистість, який взаємодіє з навколишнім світом і отримує сигнали з внутрішніх органів. Психіка підкорюється тим самим законам фізики, термодинаміки, біології, які дійсні для всієї природи. Це закони збереження енергії, прагнення до рівноваги, руху по лінії найменшого опору, конкуренції, кооперації, виживання пристосованих і природнього відбору. Біологічні, дарвіністські закони визначають поведінку окремих імпульсів, які можуть посилюватися, розростатися за рахунок інших, харчуючись їхньою енергією, ставати стійкими структурами характеру або слабшати, витіснятися з центральної арени на периферію. Представниками цієї концепції є Зігмунд Фрейд, Юнг, Фром, Адлер, Хорні, Анна Фрейд, дочка Фрейда, Франкл, Морно та інші. Галузі психології. Є три групи критеріїв, за якими можна виділити багато галузей. Перша – зміст виконуваної діяльності, психологія праці, музична психологія. І основний – суб'єкт виконуваної діяльності. Людина в аспекті віку, вікова психологія, в аспекті сенсу, етнопсихологія, в аспекті групи людей, соціальна психологія, в аспекті психічних розладів, патопсихологія. Також суб'єктом може виступати не лише людина, але й тварина, зоопсихологія. Конкретна наукова або життєва проблема. Приклад перший. Вічною проблемою психології є проблема співвідношення психіки і тіла, мозку. Отже, галузь буде називатися психофізіологія. Приклад другий. Після закінчення Великої Вітчизняної війни з'явилося багато поранених військових з ураженням мозку. У цих людей спостерігалися розлади психіки та поведінки. Щоб вивчити зв'язок між ураженням мозку та розладами психіки, з'явилася галузь нейропсихологія. Лурія казав – учення мозкової локалізації психічних функцій. Якраз після цього з'явився термін посттравматичний стресовий розлад. Якщо вам подобаються такі мої лекції з основ психології, підписуйтесь на канал. Вони будуть виходити о 16 годині щоп'ятниці і буде окремий список відтворення основи психології.
і до нових зустрічей!